Я медик. Таблички із такою назвою виготовили для працівників Мечникова. Їх матимуть лікарі, санітари, медсестри та реєстратори. Більшість живе у віддалених районах – Синельниківському, Петриківському, Царичанському, Павлограді та Кам'янському. У період карантину дістатися роботи вчасно – справжня проблема, кажуть медики. Тому просять жителів забирати їх на зупинках громадського транспорту. Аби їх могли помітити, виготовили 1000 табличок. На кожну з них нанесли печатку та підпис головного лікаря. Дуже багато сотрудників лікарні Мечникова живуть в пригороді, живуть у різних районах нашої області. І для нас дуже важливо, щоб всі вони попадали вовремя на роботу. В настоящее время в лікарні Мечникова сотні больних знаходяться, які просто не можуть встати з кроваті. Їм ежедневно нужна медицинская помощь. Добираться на самом деле, правда, тяжело, потому что маршруты отменены, так как электрички и маршрутки. И чтобы добраться на работу, нужно постоянно искать себе попутку. А так как с Каменского в Днепропетровск ездит очень мало попуток, то иногда даже приходится выходить на вокзал с табличкой и стоять ждать машину, которая сможет тебя забрать и подвезти хотя бы там до авто или даже до вокзала.